Шановні колеги, звертаюся до вас з дуже важливого питання. Сьогодні під час виступів я наголосив, що Народний фронт вчора зареєстрував постанову щодо визнання так званих виборів президента Росії нелегітимними. Прикро, що профільний комітет не розглянув, ми сьогодні, зараз не прийняли цю дуже важливу постанову, адже реакції нашого парламенту чекає весь світ. А саме головне, його чекають наші українці, які зараз є заручниками режиму Путіна, які зараз незаконно анексованому Криму не йшли на вибори і не голосували за так зване призначення, перепризначення Путіна. То ми повинні їх підтримати, ми найшвидше повинні відреагувати і визнати ці вибори нелегітимними не в Криму, а всій Росії, тому що вони відбулися з численними порушеннями чинної Конституції України, законів України, всіх міжнародних договорів, як Будапештського меморандуму. Тому я вважаю, що ми не можемо зволікати. Пане Голово, звертаюся до вас, дати доручення профільному комітету невідкладно розглянути постанову, зареєстровану Народного фронту, і годі грати в політиканство і в політкоректність. Може, ви хочете ще йому листівку надіслати? Тому ще раз звертаюся до залу, підтримати ініціативу Народного фронту і визнати вибори в Росії нелегітимними, нелегітимного президента і всі правові наслідки, тому що це сконсолідує правову позицію. Я переконаний, ми переможемо в війні з Росією, а далі Росія як країна-агресор, за що ми всі з вами проголосували, буде відповідати матеріально за всі збитки, нанесені Україні під час незаконної анексії як Криму, так і Донбасу.